новини та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Хто винен? У справі про пожежу в Одеському коледжі є перші підозрювані. Що відомо про причини трагедії? Екстремальна освіта. На прифронтових територіях навчають дітей під звуки обстрілів. Якої допомоги там чекають від держави? Звичайне диво. У Тель-Авіві відсьогодні щосуботи працюватиме громадський транспорт. Чому це так незвично для Ізраїлю? В Одесі щодня зростає кількість жертв пожежі в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Все, що відомо на сьогодні про загиблих та про стан постраждалих, у матеріалі Андрія Анастасова. У ніч проти суботи на місці пожежі під завалами знайшли ще одне тіло. Хто це, наразі встановлюють. А сьогодні ввечері було знайдено ще два. Таким чином, кількість загиблих унаслідок трагедії зросла до 7. Серед знайдених поки що ідентифікували особу лише викладачки коледжу Гани Бортюк. Її сьогодні поховали. Тамарини Коваль, вона працювала секретарем вишу. Роботи з розбирання завалів тривають, хоча й ускладнюються. Є загроза обвалу стелі будівлі. Ще подекуди відбувається тління під завалами, металеві конструкції, дерев'яні конструкції, також каміння, бетонні конструкції. Все загрожує життю. Зниклими безвісти вважають 8 людей, а в лікарнях залишаються 11 постраждалих. Серед них один пацієнт у вкрай тяжкому стані. Це співробітник ДСНС Сергій Шатохін. У нього черепно-мозкова травма та забої головного мозку. Окрім того, у стані середньої тяжкості працівниця коледжу. Під час пожежі жінка виструбнула з вікна 3-го поверху. У неї переломи хребта та інші травми. Вона зрозуміла, що вона не зможе спуститися, і вона вирішилась на такий поступок. Она прыгала, попала на флигель, на крышу какого-то там флигеля. То есть это, конечно, смягчило эту травму. Она держится, она молодец, она верит, что все будет хорошо. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки», що спричинило загибель людей. Серед імовірних причин загорання розглядають версії несправності електропроводки, а також умисний підпал. В результаті проведених на даний час слідчих дій готуються вже два повідомлення про підозру, які в найкоротший термін будуть скеровані до прокуратури Одеської області та будуть пред'являтися самим підозрюваним. Пожежа об'єднала одеситів. Доки рятувальники розбирають завали на згарищі, їм допомагають десятки волонтерів і пересічних громадян. Працівники служби з надзвичайних ситуацій працюють у надскладних умовах. У холоді, темряві, стоячи у воді, люди приносять їм взуття та їжу. Это были берцы, теплая одежда, запасные носки, стельки. Кто-то сварил дома кастрюлю борща, просто привез кастрюлю борща. Ну, люди реально помогали. Хто чим мог. Пожежа в будинку Асвадурова, а це, до речі, шестиповерхова пам'ятка архітектури, сталася в середу. Зайнялося на 3-му поверсі до розташований державний коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. У той час у будівлі було понад 200 людей. Уже відомо, що стан протипожежної безпеки у виші ДСНС перевіряла востаннє ще 2014 року. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Рада нацбезпеки і оборони затвердила головний сценарій реінтеграції Донбасу для нормандських переговорів. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він зазначив, що план передбачає повернення окупованих територій Донецької та Луганської областей. І нагадав, що Україна хоче припинити вогонь на Донбасі та повернути полонених, які перебувають у Росії та на окупованих територіях. Нагадаю, раніше в РНБО заявили, що затвердили 5 можливих сценаріїв реінтеграції Донбасу, та в жодному з них капітуляції немає. Ми маємо велике бажання повернути наших бранців, які сьогодні знаходяться в полоні з Російської Федерації, з Криму і з території, які сьогодні тимчасово окуповані Донецької та Луганської області. Друге питання, ми маємо велике бажання припинити вогонь для того, щоб зброя не вбивала наших вояків. Третє питання, яке ми розглядаємо, це питання повернення нашого кордону. Після того питання виборів. 4 питання, які сьогодні є ключовими для нас для обговорення.
Законопроект, який гарантує соціальний захист жителів окупованих територій, пенсіонерів та пільговиків, зареєстрували у Верховній Раді. Про це заявили в опозиційній платформі «За життя» за результатами засідання парламентського комітету з прав людини. Документ, який розробила політсила, отримав підтримку майже всіх фракцій, повідомили її представники. Команда оппозиционной платформы «За жизнь» зарегистрировала пакет законопроектов, направленных на восстановление социальной справедливости. И очень символично, что буквально вот в эти дни, когда как итоги 100 дней работы нового парламента мы подводим, мы смогли зарегистрировать совместный законопроект двух комитетов, комитета социальной политики, комитета по правам человека, под которым подписались народные депутаты почти всех фракций парламента. И этот законопроект 2083D, инициированный оппозиционной платформой «За жизнь», поддержанный международными всеми организациями, общественными организациями, зарегистрирован, направлен на то, чтобы людям восстановить выплату пенсии на неконтролируемой территории. На передовій сьогодні було 5 обстрілів. Супротивник знову бив із забороненої зброї, мінометів 82-го калібру, а також з гранатометів та кулеметів. І в таких умовах тисячі школярів і студентів на прифронтових територіях ходять на навчання. Руслан Смещук побував в одному з таких закладів під окупованою Горлівкою. Торецьк – депресивне шахтарське місто неподалік Горлівки, розташоване у прифронтовій зоні, тож тут часто можна почути вибухи. А це один із осередків нормального життя. Колишній гірський технікум, нині коледж. Він зустрічає нас пошматованими деревами біля входу. Будівля була пошкоджена під час боїв у 14-му. Ні одного вікна взагалі не було, ні стекла, ні криша була повністю, тут же теж ми своїми силами міняли. Криші не було. Попали в заочне відділення, в четверту аудиторію. На гаражі взагалі знесло кришу. Зараз тут навчається пів тисячі студентів. Це не просто підготовка до майбутнього. Це можливість людям не уїхати з міста. Якщо б закрились школи, і от у нас коледж, це можливість дуже багатьом дітям жити в сім'ї, получать образование, специальность, смотреть в будущее. Світлана Зиміна викладає тут понад 20 років. Від початку війни, завдяки її зусиллям, студенти закладу навіть брали участь у національній інтеграційній програмі. Культурна ізоляція – ось одна із найбільших проблем підлітків, які мешкають у зоні бойових дій. Нам дуже не вистачає заботи іменно об адаптації наших дітей в мирну життя. От вони живуть в Торецьку, їм кажеться, всі живуть так. А потім виїжджають, оказується, недалеко не всі. Артем – співавтор збірки «Недитячий погляд на війну». Після видання книги долучився до волонтерства. У нас є проєкт «Волонтерський рух культурні хулігани». Ми організовуємо некоторі мероприятия. Фестиваль недавно приїжджав з України в Україну. Теж як організаторами були. Восстанавливали сквер, який зараз, к сожалению, розбит знову. Захар переміг на обласному конкурсі з економіки. Каже, війна – це вже просто невідворотня реальність довкола. Постепенно люди привыкают, как к боли привыкают люди, так же и к этому шуму, и он практически не мешает уже. Но, правда, перебои с водоснабжением частые, с электроэнергией иногда бывает, я на окраине города живу. Ну, так, в принципе, все более-менее хорошо. Учебе не особо мешает. Навчальний заклад досі не оговтався від ушкоджень 14-го. Ремонтують і далі сподіваються. Можливо, у владних кабінетах усе ж згадають невеличкий коледж біля лінії фронту. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Україна має терміново підготувати закон про нацменшини, бо чинні норми не дозволяють захистити їхні мовні права. Такі висновки оприлюднила Венеційська комісія. У них йдеться про те, що закон стосовно державної мови створює підстави для дискримінації національних меншин. Зокрема, комісія звернула увагу, що закон дозволяє паралельно використовувати мову нацменшин, але при цьому посилається на документ про нацменшини, якого досі немає. Тож, до його ухвалення Києву радять тимчасово зупинити норму чинного закону. В опозиційній платформі «За життя» заявили, що вже зареєстрували два мовних законопроекти. Це було пряме нарушення прав нацменшинського, да, без їх відома. Їм запрещають говорити на тому язикі, до якого вони привикли. Я вважаю, що це треба немедленно швидко виправляти, і ми це будемо робити. І думаю, що те, що Венеціанська комісія, 9 замечань, які ми бачили, вони всі, ну, вони практично всі, вони життєві, вони
полностью корреспондируется с нашей позицией. Мы направили два законопроекта, еще не знаю даже о выводах Венецианской комиссии, по устранению вот этих дискриминационных мер по отношению к русскому языку. И считаем, что они будут приняты, поскольку уже все европейское сообщество понимает, что были сделаны ошибки. У Конго триває ротація українського контингенту в місії ООН. Ситуація там напружена. Майже щодня доводиться робити бойові вильоти. Як усе відбувається, бачив Геннадій Вівденко. У 7.30 група військових авіаторів виїжджає на чергування в аеропорт міста Гома в Конго. На вікнах автобуса металеві сітки, бо почастішали напади бандитів на представників ООН. Автобус прямує до наших вертольотів, де саме базуються Мі-24 та Мі-8. Перед роботою всім в автобусі обробляють руки. Така обов'язкова процедура дезінфекції в Україні вирує епідемія Еболи та інших захворювань. Тому навіть українські інженери перед своєю роботою мають пройти такий захист. Авіаінженери, котрі залишають країну, мають передати увесь свій досвід, устаткування та документи новій ротації. Їх легко розрізнити в строю. На досвідчених заслужені блакитні кепки. На новачках піксельні каптури. Робочий день плануємо до 17:30. До убиття все закрите, печатано. По 10-й ротації. Оружие, боєприпаси. Кількість польотів була збільшена через загострення бойових дій. Лише за місяць обсяг так званого нальоту зріс на 1000 годин. У нас стоять тут ударні вертольоти Мі-24. Вони засовували проти незаконних збройних формувань озброєння. Це гармати, некеровані ракети. Нас поважають, тому що український контингент виконує максимально можливі задачі, від яких відмовляються інші місії. Окрема зона уваги для нової ротації – ще одна місцева небезпека – епідемія Еболи, дифтерія та гепатит А. Тут несподівано лунає наказ – вилітати в район міста Бені, найжорстокіших боїв із місцевими сепаратистами для евакуації поранених урядової армії Конго. Поступила термінова команда від місії ООН до українських вертольотників відбути до одного із регіонів Демократичної Республіки Конго. Там поранені та хворі. І цей вертоліт мають обладнати під санітарний за 15-20 хвилин. Поки на даному час інформація, що буде 6 лежачих. Для цього вертольот переобладнується зараз в санітарний варіант. Та 10 неважко поранених чи хворих, 10 осіб. В цей час досвідчений бортмеханік Олександр з Полтави ретельно звіряє з новачком бортмеханіком Олександром з Херсону кожен документ, боєприпас та деталь вертольоту. Три аптечки, да, здесь на 4. 4, да, на весь экипаж, экипаж, да? Экипаж, экипаж. Это экипаж. Завально. Ага. И у каждого ещё индивидуально. У полтавчанина вже є блакитна кепка. Херсонець має її заслужити. Нам ще трошки не видали. Зачали нас нових, а старих. В процесі видачі. Зміна наших ротацій триватиме ще тиждень. Вже ввечері стає відомо, що українські вертольотники врятували 4 поранених військових конголезців. Їх доправлено до шпиталю Гоми, 2 у важкому стані. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці – телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Жорстоке побиття школярки у Рівному. На подвір'ї навчального закладу однолітки вчинило розправу над 15-річною дівчинкою з інвалідністю. Її мати звернулася в поліцію. Чому побилися підлітки та що загрожує винуватцям, дізнавалася Сніжана Судорук. Вони йшли от сюди, по цій тропінці, і там нас ця дівчина її окликнула, каже, гей, дівчата, стійте, догнала, і отут відбулася бійка. Мама потерпілої показує місце неподалік від школи, де після уроків побили її доньку. Сюди її дитину заманила однокласниця та влаштувала розбірки. На підмогу покликала подружку. Одна била, інша знімала на телефон. На відео побиття в інтернеті випадково натрапила мама потерпілої. Його на своїй сторінці в соцмережі виклала одна з кривдниць. Що тут відбувається? Тобто вона впала, коли її били в голову, вона впала і її почали бити ногами. Мене били в потилицю, тут, ну, десь за ухом, мене били в праву скулу і били в нос сюди. З носок текла кров. Надія – учениця ось цієї рівненської школи. У дівчинки ДЦП кілька років вона відвідувала інтернат, та ось уже 7, як навчається у звичайному класі. З неї часто, розповідає мама, знущаються однолітки. Ліва сторона, ліва нога, ліва рука має дуже погану координацію.
Діти часто грали її речами в футбол, забирали речі. Їм було весело, що вона за ними ганяється, намагається своє забрати. Мама Наді не раз просила керівництво навчального закладу захистити її дочку. Ті кажуть, сварки між школярами траплялися, у класі їх одразу залагоджували. Конфлікт виник на уроці. Десь там Надя перша завдала там якогось удару чи штовхнула. Ну, ми цю ситуацію розібрались, поспілкувалися з дівчатами, і вони ніби зрозуміли, що такий стиль спілкування є неправильний. Ні Надя, ні Маша не казали, що це може бути якась помста. Щоб покарати кривдників, мама потерпілої написала заяву в поліцію. Легкі тілесні ушкодження. Це підтвердила також судово-медична експертиза. Дівчина, яка побила, вона має 17 років, тобто вік, коли вона несе кримінальну відповідальність. Дівчина, яка била Надю, вже виклала допис у Інстаграм із вибаченнями. Нам вдалося поспілкуватися з її мамою телефоном. Та, каже, психіка дитини похитнулася після смерті батька. Із донькою вона відвідує психолога. Коли вона мені принесла це відео, я плакала, що вона била цю дитину. Це такі в неї приступи хвороби. Їй хочеться показати, що вона, щоб в неї були друзі. Таким чином вона їх купляє. Батько дівчинки, яка знімала, шкодує про вчинок дитини. Я дитину свою не оправдовую. Я тільки скажу одне, що ми в ближайший час постараємося зв'язатися з мамою потерпілої. Думаю, вирішити цей конфлікт. Принесемо вибачення, якщо мама буде згідна, там якийсь усунесним моральний ущерб. Будемо далі в дальнішому більше контролювати дитину. Надя ж після інциденту вже трохи оговталася і відвідує уроки. Чи справді були в цій школі випадки булінгу, у поліції обіцяють перевірити. А керівництво навчального закладу запевняє, з усіма школярами проведуть профілактичні бесіди. Кривдникам Наді загрожує штраф або й виправні роботи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівне. Страйки у Франції тривають третій день, і профспілки не вгамовуються. Обіцяють виводити людей на вулиці надалі. Чому про це Олена Абрамович? Париж, субота. До масштабних демонстрацій профспілок проти реформи пенсійної системи тепер доєдналися ще й жовті жилети. Без них у Парижі не обходиться, мабуть, жоден мітинг. Я тут, бо це стосується кожного. Я виходив також на демонстрацію разом із профспілками. У четвер, скажімо, ми були під найрізноманітнішими прапорами і без. На вулиці просто люди. Так само, як це було у 68-му і у 1789-му. Громадяни роблять революцію. Це справді найвелелюдніші демонстрації за останні 10 років. Скасований кожен п'ятий авіарейс. Не курсують більше як половина маршрутів метро та 80% швидкісних поїздів. А паризькі автобуси, які теж майже не їздять, забиті, як київські маршрутки, годину пік. Електрички не їздять, а ми з околиць Парижа. Дуже спізнюємося. Доведеться закінчувати роботу на 2 години пізніше. А як потім додому дістатися, взагалі не знаю. Та більшість французів до страйку ставляться з розумінням. За опитуваннями, підтримують демонстрації майже 70% громадян. Непокояться хіба власники невеликих крамниць. Якщо виступи затягнуться надовше, вони можуть лишитися без звичного різдвяного виторгу. Проблема в тому, що клієнти не можуть до нас дістатися. Потяги не їздять, не працює метро, туристів дуже мало. А у мене з самого ранку був лише один клієнт. А от власникам веломагазинів пощастило. Там навпаки, більше охочих щось купити. З одного боку, кількість відвідувачів дещо зменшилася, бо людям складніше сюди дістатися. А з іншого, продажі зросли, бо якщо клієнти таки потрапили до нас, то з порожніми руками не виходять. Відреагувала на паралізовану столицю і французька влада. Прем'єр Едуард Філіп заявив у п'ятницю ввечері, перехід на нову пенсійну систему жорстким не буде. З профспілками обговорять усі нюанси наступного тижня. І запевнив, людей просто ввели в оману. Я ніколи не керувався і не керуватимуся логікою конфронтації. Від початку цих дискусій, коли ми взялися працювати над впровадженням універсальної пенсійної системи, я бачив, як подають цифри, які не відповідають дійсності. Ті, хто їх поширює, знають, що то неправдиві новини. Водночас прем'єр наголосив, попри демонстрації, від реформи не відмовиться. А профспілки у відповідь заявили – у понеділок мітинги не завершаться. Влаштують у Франції ще й чорний вівторок. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Соціалізм проти капіталізму у Великій Британії відбулися останні теледебати перед дочасними виборами. У словесному двобої зійшлися нинішній прем'єр Борис Джонсон і його головний опонент Джеремі Корбін. Продовжить Світлана Чернецька. Лідер консерваторів проти лідера лейбористів. Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. Це останні теледебати перед парламентськими виборами у Великій Британії. Очільники двох найбільших партій України змагаються за ключі від офісу на Даунінг-стрит 10. Ці два чоловіки – кардинальні протилежності. Джеремі Корбін обіцяє відродження соціалізму і за рахунок заможних покращити життя найбідніших британців. Борис Джонсон натомість – прихильник капіталізму і динамічну ринкову економіку вважає життєво необхідною для країни. Корбін робить ставку на соціальні програми. Головний козир Джонсона – обіцянка покінчити з Брекзитом. Покінчимо з хаосом і зрушимо з мертвої точки. Давайте завершимо Брекзит, і консервативний уряд єдиної нації поведе країну вперед. Хочу побудувати суспільство, де є реальні можливості для всіх, де кожен відчуватиме підтримку та захист і матиме достойну старість. Тобто нічого нового і такого, що шокувало б, на цих дебатах не прозвучало. Але вже традиційно прем'єр підкорив публіку своїм красномовством. Яке покарання доречне для тих політиків, які брешуть під час виборчих кампаній? Ну, їх треба змушувати на колінах пройтися в залі парламенту, лаючи себе за ті обурливі документи, які виявилися не такими, як вони обіцяли. Це не випадкове запитання, адже нинішнього прем'єра вже не раз ловили на брехні. Зокрема, легендарний ведучий BBC Ендрю Ніл склав цілий список неточних чи відверто неправдивих заяв. І все чекає Джонсона до себе на ефір. Він обіцяє 50 тисяч медсестер, але 20 тисяч із них, виявляється, вже працюють. Він обіцяє 40 нових лікарень, але лише 6 є в планах на побудову до 2025-го. Прем'єр-міністр нашої країни має відстоювати свою позицію перед президентами Трампом, Путіном і Цзіньпіном. І невже він не може витратити півгодини, щоб відстояти свою позицію переді мною? Утім, незважаючи на такі серйозні звинувачення, партія прем'єра впевнено лідирує в цих перегонах. Дочасні вибори у Британії відбудуться вже у четвер. І за останніми опитуваннями консерватори мають 12-відсоткову перевагу над лейбористами. Це мало б забезпечити Борису Джонсону комфортну більшість у парламенті. Утім, за ці останні кілька днів ситуація ще може змінитися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Рік на благо держави у Німеччині пропонують зобов'язати молодь служити країні. Де саме? Тетяна Логунова розкаже більше. Щоосені біля стін німецького Бундестагу крокують військовики. На урочистій церемонії присягу складають новобранці Бундесверу. Як солдати і громадяни, ви докладаєте багато зусиль для захисту наших цінностей, демократії та правової держави. Я щиро дякую вам за це. Ви заслужили визнання всієї держави. Наші військові несуть службу в умовах, коли світ переживає зміни. Це глобальний світ, у ньому хаос. Тому навіть далекі конфлікти впливають і на нас. Як суспільство ми не можемо заплющувати очі, коли маємо можливість зробити внесок у забезпечення миру і захист цінностей. Усі призовники, які складають присягу, контрактники. 8 років тому в Німеччині скасували військову повинність і перейшли на контрактну армію. Скасували, а тепер знову пропонують повернути. Принаймні, таку ідею озвучила очільниця Міністерства оборони країни і ймовірна кандидатка на посаду наступного канцлера Аннегрет Крамп-Каренбауер. Вона запропонувала зобов'язати німецьку молодь після закінчення школи протягом року відслужити на благо держави. Йти у Бундесвер при цьому буде не обов'язково. Кожен зможе обрати самостійно, де і як саме провести цей рік. Серед варіантів – робота в пожежній охороні, догляд за літніми людьми у спеціалізованих установах або працевлаштування у притулках для біженців. Головне – хоч чимось допомогти державі. Ідею Крамп-Каренбауер вже розкритикували як представники опозиції, так і деякі однопартійці. Вони вважають, що таким чином німецька молодь втратить час, який могла б присвятити навчанню чи пошуку роботи. А це, відповідно, погано вплине на економічний розвиток країни. У будь-якому разі оформити цю ідею законодавчо буде
буде непросто. Для цього депутатам Бундестагу необхідно внести зміни до Конституції. Адже основний закон Німеччини забороняє примусову працю в будь-якому прояві. Тетяна Лагунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі у Тель-Авіві від сьогодні щосуботи працюватиме громадський транспорт. І для держави це справжня подія. Чому, розкаже Антон Годліб. Видовище не зовсім звичне. У центрі Тель-Авіва люди на зупинці чекають автобус. Зважимо, усе відбувається в суботу. Це новий проект громадської організації Тель-Авівської мерії, до якого поступово приєднуються муніципалітети інших міст. До сьогоднішнього дня громадський транспорт в Ізраїлі не функціонував із вечора п'ятниці до вечора суботи. Саме стільки триває шабат. Для громадян, які не дотримуються релігійних обмежень або не мають власного автотранспорту, це буквально обмежувало свободу пересування на вихідних. Усі спроби вирішити проблему на державному рівні зустрічали шалений опір релігійного лобі. Усі спроби провести такий закон через парламент провалилися із тріском. Тоді за справу взялася громадська організація «Транспорт щосуботи». Вона домовилася із мерією Тель-Авіва, що фінансування проєкту місто візьме на себе. Законом це не заборонено. Проєкт не дешевий, приблизно 4 мільйони доларів на рік. Але ми знайшли кошти в міському бюджеті, і уряду не під силу нам перешкодити. Тому що городяни мають не тільки обов'язки на кшталт виплати муніципального податку, а й права. І право на мобільність чи не найважливіше. На першому етапі запустили 6 ліній, які сполучатимуть головні райони мегаполісу, популярні місця розваг і, звичайно, набережну, щоб громадяни мали доступ до моря. Зараз до проєкту підключаться мерії інших міст. На маршрутах працюють мінібуси і повноцінні автобуси. Якщо держава не може нам допомогти, ми зробимо це самотужки. Мета проєкту, щоб увесь центр країни в шабат був охоплений мережею громадського транспорту. Обслуговують суботні лінії звичайні транспортні компанії, чиї роботу оплачує муніципалітет. Проїзд повністю безкоштовний. За кермом переважно араби. Усе зроблено так, щоб не порушувати принципи суботи і не давати релігійному лобі привід до обурення. Я приїхав із передмістя з дружиною і 4 дітьми. Раніше треба було шукати паркування, платити за місце. Тепер нічого цього не треба. Чудова ідея, просто блискуча. Ми зараз щосуботу відкриваємо для себе Тель-Авів. Релігійні партії у Кнесеті навіть влаштували з цього приводу ціле розслідування і вимагали від Мінтрансу заборонити автобуси щосуботи. Їм відповіли, що раз за проїзд плати не беруть, значить транспорт не громадський і під юрисдикцію міністерства не підпадає. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чому туристи більше не їдуть до водоспаду Вікторія та який гаджет створили з грибів та дріжджів? Про це та інше далі в нашому огляді. Лісові пожежі в австралійському штаті Квінсленд утворили вогняний смерч. Рідкісне і вкрай небезпечне явище виникає через різницю тиску в розігрітому кількома осередками займання повітрі. Гасити таке полум'я складно через надвисоку температуру. Напередодні аварії зазнав гелікоптер рятувальників. Австралія майже місяць бореться із лісовими пожежами, що охопили східне узбережжя. Їхніми жертвами вже стало 4 людей. Стихія знищила близько 700 будинків. Найгірша посуха за 100-річчя майже знищила водоспад Вікторія. Повноводна річка Замбезі, що зазвичай гучними потоками лється зі 100-метрових порогів, нині перетворилася на струмок. Замбія та Зімбабве, які отримують електрику з ГЕС на Замбезі, уже відчувають енергодефіцит. Брак води вдарив і по сільському господарству. А селища поблизу найбільшого на планеті водоспаду, що живуть переважно з туризму, потерпають від зменшення числа відпочивальників. У Мадриді відбувся багатотисячний марш за збереження клімату. Активісти з усього світу з'їхалися в іспанську столицю, де триває кліматична конференція ООН. Вимагали вжити негайних заходів у боротьбі з глобальним потеплінням. Організатори повідомили, що нагадати політикам про нагальність екологічних проблем на Мадридській площі вийшло 500 000 людей. Щоправда, іспанська поліція нарахувала тільки 15 тисяч учасників мітингу. На дружні до довкілля технології приходять британські винороби. Одна з компаній презентувала нову екологічно-ергономічну тару. За основу взяли традиційну скляну пляшку, але виготовили новинку з біорозкладного пластику, видовжили і розплющили. Вона так само вміщує 750 мілілітрів, але легша, під час перевезення потребує менше місця, обходиться дешевше і залишає менший вуглецевий слід.
Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.